Алкогольні напої не вживали, звичайно? Гіпертонік. Ну, чесно, деякий запах алкоголю непонятно звідки доноситься. Ти що, даю? Ну що, я предупреждав. Я вас послухаю. Тут так не працює. Що за то і мені, і вам передбачена кримінальна відповідальність. Щось приїхати до закладу охорони здоров'я, ми вас назад привеземо. 5,5 разів перевищено. В даній ситуації буде складено протокол, який направиться на суд. Розуміли? Так. Yeah.